У Кривому Розі на ногу трирічної дитини впала плита з фонтана. Хлопчик у лікарні із переломом. Місцеві кажуть, комунальний фонтан розвалюється давно. Хто відповідає за аварійну конструкцію у самому центрі міста, дізнавалась Тетяна Полякова. Постраждала трирічна дитина. На ніжку хлопчика впала плитка з міського фонтана. Цей пост з'явився на одному з популярних криворізьких пабліків. Мы с ребенком гуляли возле фонтана, и ему на ножку упала плита. У него перелом пальца. Кто смотрит за фонтаном и куда жаловаться в таком случае? Стан фонтана біля мерії вже давно непокоїть місцевих. Сергій, молодий тато, часто тут гуляє з донькою. Побачили, що сам фонтан у занедбаному стані. Ось можете побачити, плитка відпадає. У деяких місцях на маленьких фонтанах вона взагалі не тримається. І якщо дитина встане, вона просто може впасти. Сергій написав запит до міськради щодо ремонту водограя і розмістив пост в соцмережі, де його підтримали з півсотні людей. Фонтан біля міськвиконкому. Одразу помітно, що місто розвивається. Нові види викладання плитки – 6 через 2 зі сколами. Я думаю, що саме це приведе до міста мільйони туристів. Фонтан на балансі міської ради. Аби отримати компенсацію, юристи радять зібрати всі довідки та чеки з лікарні і написати заяву до чиновників. Собирати всі справки, які існують в лікарнях, те, що ви поступили, з якими травмами, де ви їх отримали, вследствие чого ви їх отримали. Собирати повністю всі квитанції на оплату всіх лікарств, які ви потратили. Це буде составляти, в принципі, в итоге как бы общую сумму материального ущерба. Можно попробовать это вне суда заявить. То есть, если не захотят добровольно, пусть погасят. Если не захотят, придется в судебном порядке обращаться и взыскивать с них эти деньги. У міськраді про травмування трирічної дитини знають і вже створили комісію для розслідування випадку. Ми дали запрос как на предприятие, которое производит поточное обслуживание фонтана. Вполне возможно, кто-то из них допустил какую-то оплошность, не закрепил эту плитку. Вполне возможно, что это с учетом того, что это выходные дни были, вполне возможно, что кто-то попытался туда самостоятельно полезть. Такое тоже у нас есть, с учетом краж. Чиновник каже, вже запланували реконструкцію фонтана та скверу біля нього, але ремонт розпочнуть не раніше наступного року. Тетяна Полякова, Віктор Степанов, деталі.